Синьо-жовтий прапор урочисто підняли о 9-й ранку на головній площі Закарпаття. Звучить гімн у виконанні військового духового оркестру. Так відзначили День державного прапору України в Ужгороді на площі Народній. Ходи зі 100-метровим прапором – це одна із традицій відзначення національного свята в обласному центрі Закарпаття. Цього року не було у зв'язку з погіршенням ситуації з рівнем захворюваності на коронавірус у місті. Тому урочистості тривали недовго з дотриманням карантинних норм. Але справжніх патріотів це не зупинило взяти участь у церемонії. Зараз маємо вже свою державу і маємо свій прапор державний. Один із символів держави – герб і прапор. Два символи. Ми за нього боролися і тепер ним гордимося. Варто і дітям, малим треба все доказати, що ми за це знання, за цей прапор боролися, і його треба поважати і знати, що то прапор нашої держави. Якесь натхнення, знаєте, в душі, що все-таки наша незалежна Україна вже, рахуєте, з 91-го року вже 29 років, так, на сьогодні. Хто? Я народ, я вже не знаю. Я рахую, що це свято. Я думаю, що більше щось, тому що символ то таке, знаєте, а це якби гордість за свою державу, розумієте? А воно виражається в прапорі. Історія національного синьо-жовтого прапора бере свій початок із часів хрещення Русі. Ці кольори завжди були присутні на прапорах української держави різних століть. Синій колір на прапорі означає мирне небо, а жовтий – пшеничні ниви. І зараз, коли досі триває війна на сході країни, ці символи неабияк актуальні. Особливе свято для військових, тому що державний прапор України символізує волю, незалежність і стремління до мирного життя. Всі військові воюють за те, що в нашій країні був мир, спокій, злагода, радість, існування і процвітання. На жаль, на теперішній час не можемо собі так сказати, але всі ми йдемо до того, всі ми мріємо про це і думаємо, що все у нас буде добре.